Маргарита зайшла у кафе швидкого харчування, аби пообідати. Взяла на тацю їжу, підійшла до бару за кавою, і тут сюрприз. І на цей піднос виліз великий тарган з бару. Ну, звичайно, що це був для мене шок, це було дуже неприємно. І я все відставила і пішла звідти, тому що не планувала їсти в тій таці, де лазив тарган. Експерт із захисту прав споживачів каже, піти з закладу і не їсти – там найкраще рішення. Навіть якщо ви знайшли комаху у своїй тарілці, не погоджуйтесь, аби вам переробили страву. Якщо таракана втравили, і вони бігали по всій кухні, на самому там таракані хімії ядовиті достатньо багато. І якщо він своїми ножками цю всю хімію рознес по тарілкам, які ви будете кушати. Спеціаліст розповідає ситуацію страшнішу. У центрі столиці чоловік разом із сином прийшли в кафе. Дитина їсть пюре і раптом дістає із роту металеву кнопку. Кришечки, волосы, стекла, гвозди, кнопки даже находили в последнее время. У повара листы с бумагой, да, есть, где технические карты, так называемые, где прописана рецептура. И он их прикалывает такой, знаете, кнопочкой. Ну, к примеру, там какая-то деревянная поверхность или мягкая. И вот он прикалывает, эта вот кнопочка может в один прекрасный момент упасть и закатиться в пищу. Якщо ви знайшли сумнівний предмет у страві, обов'язково збережіть чек від її покупки. Зробіть фото та відео небезпечного сюрпризу. Кличте офіціанта, адміністратора і вирішуйте питання, пояснює адвокат Віталій Сапкович. За законом, коли ми купили просто неякісний продукт, то ми можемо претендувати на його заміну або на повернення нам коштів за нього. Але якщо такими неправомірними діями завдана шкода, то ми маємо право на відшкодування. Ситуація складніша, коли ви взяли страву із кафе з собою. У тому ж Києві жінка купила бургер на виніс. Шматочок відкусила і зламала зуб. Всередині бутерброда причаїлася, уявіть собі, пластикова кришка від пляшки. Коли є зуб, наприклад, чи зламався, чи пошкодився, ми маємо піти до стоматолога, зафіксувати цей факт, щоб можна було в разі необхідності провести експертизу і довести, що це було саме внаслідок вживання цього неякісного продукту і що ще об'єктивно є причинно-наслідковий зв'язок між порушенням наших прав і наслідками. Тоді ми можемо щось претендувати на компенсацію, претендувати на лікування. У період карантину, як ніколи, стала популярна функція доставки їжі додому. Жертвами такого замовлення стали Юлія та Олександр. Сестра із братом замовили суші. Їх здивувала риба. Срізали, розумієте, від самого хребта, вони просто срізали, і лосось був коричневим. Скоріше всього, він вже підпортився, тому що був неприємний аромат. Наскільки 3 дні пройшло, я вам скажу, що до сих пор у мене болить желудок. І у брата... Простите за таке слово, діарея була, ну, як би, 3 дні. Заклад неохоче йшов на контакт із постраждалими, кажуть Юлія та Олександр. Однак їм надіслали ще один сет і пообіцяли подарунковий сертифікат. Та більше на зв'язок компанія не виходить, не кажучи вже про компенсацію лікування клієнтів. Експерти кажуть, із таким жартувати не можна. Якщо ви їли особливо рибу, тут же скоро, тому що мало ли що, вдруг це ботулізм і вам залишилося жити ще пару часів. А ботулізм, звичайно, це риба, це м'ясо, якщо воно було в гірмі. Аби домогтися компенсації, варто обов'язково зберегти чек покупки, зробити фото неякісної їжі, аби було видно маркування закладу. Також не викидайте чеки про лікування та викликайте медиків, аби вони зафіксували ваш стан, радять спеціалісти. І звертайтесь з претензією на гарячу лінію або письмово. В деяких випадках ми можемо, звісно, написати в соцмережах. Ці претензії просто потрібно, щоб вона не була анонімною, щоб було ваше прізвище, ім'я, по батькові, ваша адреса, засоби зв'язку, телефон, імейл, не знаю, там акаунти в соціальних мережах. Ви маєте підписати, поставити дату, описати, де, як, при яких обставинах, що ви купили, за яку вартість, ну, прикласти ці всі докази. Якщо заклад відмовляється надати вам компенсацію, можете звертатися у суд. Віталій Сапкович каже, якщо кафе програє справу, то вам змушені будуть повернути навіть гроші за послуги адвоката. Тож, друзі, їжте у перевірених закладах, однак все одно робіть це обережно. А у разі неприємності слідуйте нашим порадам і захищайте свої права.